сьогодні Всесвітній день донора крові, до якого відбувається акція протягом тижня, і ми запрошуємо, чекаємо донорів. Наше завдання – це забезпечити запасами наші лікарні, що ми намагаємось кожен день, незалежно від є акція, є свято, ні, це буденність, це наша робота. І запаси завжди мають бути на достатньому рівні. Захисники Чернігівщини, зокрема військовослужбовці територіальної оборони, вирішили здати кров для потреб Чернігівського центру крові. Військовослужбовці це зробили з початку військової агресії вперше, але за спільною домовленістю цей захід не залишиться одним днем і на постійній основі будемо поповнювати банки крові. Ми би хотіли б виразити вдячність цивільному населенню, тому що коли почалося вторгнення, запаси крові були постійно наповнені, цивільні допомагали в цьому дуже, тому військовослужбовці з вдячністю здають кров для потреб вже цивільного населення. Зараз, так як війна, то здавати кров – це дуже потрібна, в принципі, справа. Я, тобто, цим займався і до війни, я якби являюсь активним донором. Тому, в принципі, коли вдається така нагода, то кожні 2 місяці здаю кров регулярно. Тобто, воно і для здоров'я якби корисно, то того ж, при нашій то справі, так сьогодні твоя кров потрібна комусь, завтра, можливо, чиясь кров тобі буде потрібна. Ну, тому це якби таке моє кредо в цій справі.